Приблизно 40% львів'ян втратили роботу через карантин. Проте ціни на продукти впродовж 2 місяців невпинно зростали. Скільки тепер коштує базовий харчовий набір і чи вистачає на нього грошей мешканцям? Відповіді в сюжеті. Лідери з подорожчання на львівських ринках, як не дивно, огірки та полуниця. Минулоріч зелені в таку пору продавали по 15 гривень за кілограм. Полуниця порівняно з минулим роком зросла в ціні вдвічі. Подорожчала майже вдвічі і картопля. Аграрії ж бідкаються. Весна була дощовою і холодною, тому врожаю надто мало. Якщо у червні буде тепло, то, можливо, вартість овочів і фруктів трохи впаде. Та поки львів'яни вимушено економлять на продуктах. Купують лише необхідне. Овочі, м'ясо, все, курятина, бульба, ну, фрукти. Я рахую, що все подорожчало. Сири, сметани, молоко, ну все. То є просто жах. Шукаємо де дешевше. Ну, хороший товар, звісно, але щоб дешевше було. Ну, інколи відмовляєшся, що без чого можна обійтись. Я отримую пенсію 1700 гривень, так що мені нема куди і економить, і їсти нема що. Так, подорожчали. Ну, я так більш м'ясне купляю для чоловіків. Тому що не працюю, пенсія маленька. І так економлю. Молочні та м'ясні продукти суттєво не подорожчали. На м'ясо ціна майже не зросла. Та за словами продавчинь, львів'яни купують його значно менше, ніж до карантину. Беруть частіше курятину та небагато свинини. Дорожче м'ясо купують рідко. Товару ж на прилавках вдосталь. М'ясо не подорожчало, ціна та сама залишилася. Як не економлять? Економлять, звичайно. Економлять, беруть менше кількості. Ніхто не відвідує ліс, на шашлики їздить. Тільки потреби для домашнього вжитку, так би мовити, використовуються. Синоптики прогнозують на Львівщині рясні дощі впродовж наступних 2 тижнів. Тому поки на подешевшення овочів і фруктів сподіватися не варто. Та є нагода закупити запас м'яса, яке на початку осені може суттєво подорожчати. Олена Кордоба, Андрій Борисов, Часновин, 5 канал, Львів.